Ми знаходимося в Ескішehirі, нас приблизно 100 людей, серед нас 70 дітей і всі остальні жінки. Всі батьки цих дітей знаходяться на війні в Україні. В них дуже багато різних уроків, турецької, кримстарської, різних культурних освітніх курсів. Також діти наші провели дуже багато різних заходів, знайомлять з Україною, дають репортажі. Тобто ми намагаємося інформаційно бути корисними в Туреччині, розповідаючи правду про те, що відбувається в Україні. Ну і звичайно, що ми в місті Ескішehir, там, де досить багато кримських татар, ці люди, чиї батьки ще виїжджали після першої анексії. Тобто наразі в Ескішehirі родини кримських татар, виїхавши після першої анексії, після другої анексії, вже зараз після війни. Деякі вчителі нашого центру з нами, уроки проводяться, нам дуже допомагають місцевий університет культури Ескішehira, тобто дуже багато їх вчителів. Ці вчителі наші, які не змогли виїхати, вчителі музики, танців, тобто проводять турецькі вчителі і досить цікаво проходять заняття на серйозному рівні. Уроки кримстарської мови, літератури, уроки турецької, зараз уроки Коран, арабська мова, потім вокальні, хореографічні, музикальні уроки. Потім різні приходять і спортивні заняття проводять викладачі, майже всі викладачі з університету. Це також допомога міграційної служби, які це забезпечили, потім місцеві наші кримстарські дернеки. Там, де ми знаходимося в гуртожитку, я сказала, що десь 100 приблизно людей – це наша організація, також є родина з Мелітополя, з Харкова, і також на нашій території 800 громадян України, це турки-місхетинці, які виїхали з Херсона і з Миколаєва. В самому Ескішehirі нас 900 людей з Криму, з України. Наші групи розміщені, це гуртожитки, що вважаються університетські, але досить хороші умови. Наприклад, в Бурсі і в Ескішehirі це зовсім нові гуртожитки, до нас ніхто там не жив, тільки збудовані, і є 3 рази на день харчування безкоштовне, тобто у кожної родини є власний номер. Всі необхідні умови для проживання є. Також надані міграційна служба кімлики, це такі під життя там, що дозволяє безкоштовна медицина, що дуже корисно. Безплатна медицина – це так само і доступ до ліків, тобто по турецьким законам, якщо в тебе є кімлик, ти можеш безкоштовно звертатись в лікарню і так само отримати ліки. Мені здається, лише 10% від ліків ти плачеш, інше надає держава. Тут були українські школи, наразі наші діти тільки онлайн могли приєднуватися, як і всі інші. А все інше це вже наші уроки культури, освіти, які ми там влаштували. І ми сподіваємося, що в вересні знову ж таки повернемося хоча б до онлайн-школ українських, але цілком можливо, якщо школи не відкриються в Україні, наші діти підуть в вересні в турецькі школи, але все ж таки будуть підтримувати зв'язок з українськими школами. В даний час немає точної інформації, чи відкриються офлайн школи, і чи буде можливість нам все ж таки повертати ці родини, які у нас з Харкова, з Одеси, з Бучі. Просто деяким людям взагалі немає куди повертатися вже зараз. І якщо все ж таки ми не будемо мати впевненості, що ми гарантуємо безпеку, всі наші офіцерські більшість родин, то, звичайно, вони залишаться ще в вересні в Туреччині і підуть в турецькі школи. До кримських татар окремо є ставлення в Туреччині і немає якогось дуже короткого терміну перебування. І через те, що дуже багато кримських татар, через турецькі такі братські відносини, всі ми могли б там залишатися досить довго і працювати все, але жодної нашої родини не має
бажання залишатись там, всі прагнуть повернутися, але ми бачимо, що в Україні знову ж таки немає гарантованої безпеки ні в Києві, ні в Одесі, ні в Харкові, тому поки питання не стоїть, що в найближчі 2 місяці ці родини будуть повертатися. Поки все ж таки перше і для дітей, і для батьків, які зараз на війні, для них так само важливо, щоб їх родини, жінки, діти були в безпеці.